Члени виконавчого комітету розглянули питання перерозподілу видатків міського бюджету на цей рік. Даним рішенням ми пропонуємо взяти з поточного ремонту міських вулиць 656 тисяч і спрямувати їх на нанесення та відновлення дорожньої розмітки на території міста. На сьогодні ми закінчуємо вже поточний ремонт доріг і конче необхідно почати роботи з нанесення дорожньої розмітки на вулицях. Також буде продовжено ремонт дитячого садочку номер 30. Дане рішення підготовлено в зв'язку з тим, що на останній сесії, яка відбулася 16 квітня, ми отримали додаткові кошти. Ми ці кошти перетягуємо в титульний список, а саме ми отримали кошти на продовження робіт з ремонту покрівлі ДНЗ номер 30. Сприянням народного депутата Антона Яценка спільним рішенням буде встановлено ще 33 дитячих майданчиків. З метою покращення благоустрою приватного сектора та прибуткових та інших територій пропонується встановити на території міста додатково 33 дитячих майданчика. На сьогодні тендерні закупівлі повністю завершені, укладено договір на їх встановлення. Встановлюємо виключно в цих місцях, де зверталися мешканці міста. Також хочу зауважити, що було багато звернень і нарікань з приводу того, що НВК 17 по вулиці Маяковській там відсутня був цей ігровий майданчик, але сьогодні, на наступному тижні, цей ігровий майданчик в них там з'явиться.